З квітня комунальне підприємство «Зміївсервіс» запровадило пілотний проєкт по роздільному збору твердих побутових відходів. На території міста Змієва було обладнано 10 майданчиків, де встановили антивандальні контейнери для збору пластику, паперу, скла і заліза. Ще один – на території села Задонецьке. Роздільний збір сміття дозволить не лише покращити екологічну ситуацію в регіоні, але й дати відходам друге життя у процесі їх подальшої переробки. На сьогодні комунальне підприємство «Зміївсервіс» вивозить сміття з усіх місцевих рад Зміївського району, окрім Комсомольської, де самостійно утилізують відходи, і Великої Гомільщі, де й досі живуть без цієї послуги. За рік на полігон твердих побутових відходів підприємство вивозить до 20 тисяч тонн сміття, і з кожним роком його стає дедалі більше. Запровадження роздільного збору відходів значно зменшить навантаження на полігон і дозволить переробляти частину сміття. Вимагає цього і закон про відходи, який набув чинності ще у минулому році. А тому практику збирати роздільно потрібно запровадити по всьому району. Щоб пояснити, як і для чого це потрібно, директор комунального підприємства «Зміївсервіс» Віктор Ревенко запросив голів місцевих рад на один із експериментальних майданчиків у місті Змієві. Саме так має виглядати місце для роздільного збору сміття. Тут є 6 контейнерів, 2 з яких для органічних відходів, інші для пластику, паперу, заліза і скла. Вони знаходяться під навісом і обладнані колесами. Майданчик під контейнерами має бетонну основу і стік для води, тому тут можна мити і дезінфікувати баки. Встановили тут і окремий кошик для збору батарейок. Загальна вартість такого майданчику – близько 60 тисяч гривень, говорить Віктор Кирилович. Контейнери вивозяться по мірі їх заповнення. Але, як стверджують на підприємстві, зміївчани практику сортування засвоїли. Найшвидше наповнюються баки для пластику. На другому місці – папір, далі йде скло і залізо. Відсортовані населенням відходи проходять і вторинне сортування. Комунальне підприємство орендувало приміщення і обладнання для подальшого пресування відходів. Тут вже офіційно працює декілька чоловік, які відсортовують пластик за кольором. Далі за допомогою спеціального обладнання його пресують і пакують у своєрідні пластикові тюки. Це готова сировина для подальшої переробки, яку можна продати. У перспективі комунального підприємства – збудувати і налагодити потужну сортувальну лінію на території полігону твердих побутових відходів у Змієві. Її аналог успішно працює з 2013 року в Золочеві Львівської області. Комплекс збудували посеред поля, практично на межі міста з землями Єлиховицької сільради, поблизу старого сміттєзвалища та нового недобудованого полігону. У день на сортування заходить близько 150-160 кубів сміття, яке збирають і вивозять із Золочева та 17 навколишніх сіл. Це рятує регіон від сміттєвої кризи, адже полігон заповнений на 95%, а лінія сортування дозволяє відсортовувати до 50% об'єму всіх відходів. У Золочеві лінію побудував приватний інвестор. Наразі вона повністю утримується за рахунок продажу відсортованих відходів. Якщо громада не буде заперечувати, ми тоді починаємо проектировать эту всю площадку. Районный совет, да, у нас есть, что они выделили деньги на проектирование. Ну а когда уже будет проект с экспертизой, с согласованием со сметой, тогда будем где-то просить деньги на строительство этого цеха. Там будет не только цех по переработке, но там же еще будет цех по складированию того, что не идет переработку, так называемые хвосты. Это тоже непростой проект, непростое хранение, то есть это будет гидроизолировано, все будет колодцы для фильтрата, то есть там тоже не будем наносить никакого экологического ущерба, это все будет запрограммировано, будет также там сделана дегазация этого полигона, то есть метан, который выделяется при разложении органики, вы это все знаете, будет собираться и тоже использоваться. Когда мы все это сделаем, тогда мы старый полигон делаем рекультивацию, тоже делаем дегазацию на старом полигоне. Проектанты нам пообещали за 3 месяца где-то быть на выходе с проектом и так дальше. Если мы проходим нормально хорватское обговорение, то 3 месяца они нам
називають цифру, і то, опять-таки, при наличі фінансування, ну, строїть це не так довго. Місцеві голови погодилися, що сміттєва криза не за горами у Зміївському районі, а тому роздільний збір відходів і їх подальше сортування є дієвим методом вирішення даної проблеми. До практики збирати роздільно вже у цьому році планують долучитися і зітьки. У місцевому бюджеті винайдуть кошти для облаштування декількох майданчиків для роздільного збору сміття. Конечно, мы будем участвовать бюджетом, чтобы это все воплощалось на территории нашего поселка. Потому что то количество мусора, которое мы сейчас собираем, его можно сократить как минимум половину. Та самая бутылка пластиковая, она наполнена воздухом, она выбрасывается на полигон, это все объем. Когда мы видели сегодня, это все прессуется, мы сводим до минимума. Таким образом, экологически чисто делаем, полигон сокращаем до минимума отходы. Ну и даем какую-то, наверное, возможность будущему предприятию окупать эту услугу. Если меня депутаты поддержат в этом году, мы думаем, мы три площадки поставим для такого раздельного мусора. То есть начнем потихоньку доводить до населения, что такая услуга есть, что она существует, и потихоньку будем, наверное, в первую очередь надо такую площадку ставить возле школы, чтобы дети видели и понимали, что есть такая услуга. Експериментальні майданчики у Змієві встановили за кошти комунального підприємства «Зміївсервіс». Але допоки збільшувати їх кількість міська рада не планує і найближчим часом виділяти фінансування на вирішення сміттєвої проблеми не збирається. Всі підтвердили, що будуть ставити ці площадки, крім міста Змієва. У міському бюджеті немає грошей, вони там садики, щось ще роблять. Ну, на этом же не заканчивается. Мы сделаем по населенным пунктам. Так, в принципе, главы за. Тож невдовзі культуру сортування відходів запроваджуватимуть в усіх місцевих радах Зміївського району. Так, як це роблять в розвинених країнах світу. А перспектива сортувальної лінії залежатиме від рішення Зміївської громади, яка і має дати згоду на її будівництво.